Вітаю всіх, хто нас дивиться. Річниця Майдану, здобутки і нереалізовані очікування. Це тема сьогоднішнього нашого ефіру. У нас в студії волонтери-майданівці, експерти. Усіх представляти не буду, тому що це трішки займе багато часу, але для більшості глядачів, гадаю, всі ці люди добре знайомі. Хочу зараз звернутися до активних майданівців, які в цій студії присутні, і в іншій студії теж, і запитати, чи могли б ви, як і усі українці, вчинити інакше? Будь ласка. Я, мабуть, могла вчинити інакше, але до 29 числа, до 29 листопада 2013 року, коли тоді ввечері на Київському майдані, а була на майдані присутня з 24 листопада, тобто зовсім скоро буде ювілей мого переродження особистого, так? І коли я зрозуміла, що це не ігри, коли в перший раз збіг Беркут зі всіх там підземних ходів, з переходів, і було зрозуміло, що в нас насправді, вже тоді було зрозуміло, немає вибору, або ми, або влада. Влада дуже чітко протиставила себе людям. Я зрозуміла, що я мушу бути на стороні людей, тому що Україна – це, без перебільшення, це кров в моїх жилах, це кров, яку я від своїх дідів і прадідів маю передати своїй дитині, і це моя земля. І в мене просто немає вибору. Тоді я зрозуміла, що, напевно, буде страшно, може бути щось дуже страшне, але я мушу бути там. Це, я зрозуміла, що це моє місце, і це був мій вибір. Передамо слово в іншу студію. Любомир Шимків, співорганізатор студентського майдану в Тернополі. Ну, я згадаю, як це починалося насправді. Це починалося все, не можна сказати, що весело, але це було страйки, там студенти почали не ходити на пари, почався, там було гасло «Не йди на пари, не йди на Майдан», ми там всіх збирали на площі. І от 30 число ми всі пам'ятаємо цю ніч, та, тоді, коли ми насправді не знали, що далі робити. Тобто оцей закінчився такий студентський Майдан, він тиждень часу тривав. І я пам'ятаю, ми пішли всі вже відпочивати, і ми ночували всі разом в одному приміщенні, бо ми ще, якби наша команда була разом, і включаємо новини «5 канал», а там вже Беркут побив студентів. І відповідно, після того, ми зранку вийшли, і пам'ятаємо, на площі зібралися якісь маленькі купки людей, вони почали самоорганізовуватися, почали там колонки принесли, почали вже збиратися, ну і відтоді, якби оце почався такий серйозний Майдан, та? Тобто вже всі зрозуміли, що це щось буде серйозне, так? І вже почалася тоді активна відправка на Київ людей і так далі, і так далі, і так далі. Чи могли би ми вчинити інакше? Я думаю, що можливо могли, можливо ні. Багато тоді студентів навіть, можливо, не розуміло, що вони виходять, тому що тоді всі виходили там за під гаслами Євросоюзу, там казали Україна в ЄС, так далі, так далі, так далі. От. А після 30-го числа там вже Євросоюзом не пахло, тобто там вже, певно, що вийшло за якісь свої особисті права, за свободу і так далі. Дякую. Ігор Васильєв, «Автомайдан». Ну, в першу чергу я хотів би згадати, чому вийшли 21-22 числа люди. Ми єдині в світі, хто вийшов за ідею. Ми не виходили для того, щоб нам дали більші зарплати чи більше пенсії. Ми вийшли за європейську ідею. А 30-го числа влада зробила все, щоб ми не могли вчинити інакше. Ми, кожен з нас після 30-го числа, 1-го, 2-го, 3-го, ми вже знали, що нам буде по 15 років, нам вже світило, бо ми їздили всього-навсього 5 і були в колонії. Ми не мали куди звернутися в лікарню, тому що нас Беркут звідти забирав. Це насправді дуже страшна була картина, коли ми приїхали в Київ і мусили, одні їздили на патрулювання Києва від тітушок, а інші стояли під лікарнями, люди, просто виходили люди, які стояли під лікарнями і просто дежурили для того, щоб не забирали наших побратимів Беркут. Коли самоорганізовувались люди, і ми вже знали, що насправді, чесно я вам скажу, що ми вчинили так, як ми вчинили. І робили ми, я думаю, що ніхто без нас інакше би не поступив. Напевно, що більш радикальніше, є друзі в мене збоку, тут біля мене стоять, які могли би поступити. Напевно, що ми б зараз мудріші були би. Якщо ми будемо говорити, що студенти, які виходили, я пам'ятаю себе в 2004 році студентом, який абсолютний максималіст, якому треба вже і сьогодні, щоб прийшов Ющенко до влади, ми всі будемо мати по 300 доларів зарплати і стипендії. І це має відбутись моментально.
Але воно так не стало з 2004 році. В 2014 році люди виходили і казали, ми аполітичні, ми не пустимо політиків на Майдан. І насправді до 30-го числа, поки не побили студентів, я не йшов на Майдан. Мене не цікавив Майдан, я бачив, що люди вийшли за ідею європейську, Єгор Соболєв скаче по сцені. Абсолютний товариш тепер мені сьогодні. Тоді я просто, це мені виглядало дуже смішно, коли він скакав по сцені. І відганяли політиків, які хотіли якісь проводити, там якісь переговори і ще щось. Казали, що все, Янукович має піти відставку, бо він не підписав це. Все тривало до 30-го числа. Тоді побили студентів і прийшли їхні батьки на другий день. Почали бити міліцію, ми перейшли цей поріг. От і все. Тобто поріг неповернення – це 30 листопада. Абсолютно. І по великому рахунку влада вас поставила перед фактом, проти якого ви не могли інакше діяти. Ви згадали лікарні, ми маємо в студії медика Майдану Олена Якимчук, яка, перепрошую, вийшла, зараз зайде в студію. Передаємо слово тоді правому сектору. Василь Лабачук. Я думаю, що тут навіть не стоїть питання 30-го числа, воно почалося вже набагато раніше і для нас, для Західної України, яка є більш патріотичною, прихід до влади Януковича якраз став тим початком, грубо кажучи, кінця тої системи. На жаль, на даний момент ще нема кінця тої системи, але ми працюємо. От. І вже далеко до Майдану ми говорили про те, що Україні потрібна національна революція і Україні потрібне усунення тих всіх злочинців, які займають найвищі державні посади. І знову ж таки, як тільки у Києві почалися маси народу, ми вже побачили, що з цього всього треба переводити якраз з ідеї приєднання України до Євросоюзу, бо в цьому питання тоді не стояло. Про це думала маленька частина людей насправді. От, основне і ключове питання на той момент – це було існування режиму Януковича, який думав, як зробити так, щоб всі українці стали бідніші і пригнобленіші, і були якраз такими слухняними рабами, виконавцями для їх, які тоді, не знаю, ким вони себе там призначили. І, на жаль, це зараз повторюється. Тому українці вийшли не за ідею Євросоюзу і так далі. Українці вийшли проти тотальної несправедливості. І я думаю, що українці в той момент вже перейшли поріг страху до тої системи. Тому що, ну, чим якраз інакше назвати то, що українці з якимись дерев'яними палками і щитами були готові йти на смерть проти буквально тих людей, які і донині займають ті правоохоронні структури, попри там ту таку окозамилюючу реформу. Тому я думаю, що це було в першу чергу повстання проти несправедливості, і це повстання не завершене. Повертаємося до пані Олени Якимчук, як я вже говорив, була медиком Майдану і співорганізатором «Білих беретів». Ваша відповідь на запитання, чи могли б ви вчинити інакше? Ну, мабуть, ні. Дававши свого часу клятву Гіппократу, важко було дивитися на те, як дійсно люди, як вже було сказано, в казках з простими палицями, захищаючи себе виключно фанерними щитами, намагалися довести собі і всьому світу, що українці є, що в кожного з нас є своя власна свідомість, своя власна гордість і любов за власну країну. Тому однозначно, що ні. Ми взагалі перші на території України почали робити щось на кшталт уже після Майдану тактичної медицини. Це теж було непросто. Тому я думаю, що відповідь однозначна. Однозначно, що ні. Дякую. Роман Павлишин, «Самооборона Майдану». Якщо взяти до 30-го числа, за всі свої роки, я там не був палким націоналістом, ніколи. Так, в 2004 році, так, я був на помаранчевій революції, відстоював якби вибір, який ми зробили, але не прийшов Ющенко. Хоча зараз ми всі усвідомлюємо, що це було правильно і неправильно, але не був таким, скажімо, палким прихильником євроінтеграції, бо тому що усвідомлюю до сих пір, що
нам потрібно будувати свою Україну незалежну ні від яких союзів, ні там таможених євросоюзів. У нас має бути своя держава, сильна, на яку має рівнятися весь світ. Тому, скажімо, таким апогеєм, що переламав мою свідомість, що я мушу там бути, я мушу помогти здійснити щось. Це було 30 число, побиття студентів, після чого, як людина, яка має відношення до мала до війська, я без всяких вагань поїхав на Майдан в Київ, де зразу в перші дні якби попав в такі бойові ситуації. Це в нас виходить 10 грудня, 11 грудня захист вулиці Інститутської, де ми в 15-14 сотня, це якби в основному там Тернопільські, Львівські, Пласт і МНК, і люди, які примкнули до цих організацій, було дві сотні. Ми втримали натиск, прорив Беркуту по вулиці Інститутській. В той час ми думали, що зробити силами 300 людей, втримати там біля 1500 озброєних міліціонерів, це неможливо. Але коли від першої години ночі до 10 години ранку 300 хлопців, мужчин, жінок тримали цей натиск, поки не прийшли нам київляни на допомогу, ми побачили, що ми можемо змінити. І коли почалися вже репресії по містах, нас почали, на кожного з нас була заведена справа, ми всі розуміли, що або ми доб'ємося чогось, або ну, ми всі сядемо. Тобто тоді почала навіть не пережиття за себе, за своє життя, за своїх дітей, тому що, скажімо, майже 40 років ми жили, виживали, там свої бізнеси, щось ми робили, заробляли кошти, ну, скажімо, не бідували, але ми стикалися постійно з якоюсь такою напруженістю, з податковою інспекцією, обкладання тими податками великими, потім приходження всіма службами, які могли і не могли, які на тебе хотіли там скласти акт, не акт, або ти мав їм заплатити тою корупцією, цими підкарманними грошима, конвертами в кожен кабінет. І було зрозуміло, що або ми ламаємо цю свідомість, ми ж починаємо жити краще, починаємо будувати якусь свою країну своїми якимись пріоритетами в житті, чи ми будемо далі гнобитися, на вас будуть мати за ніщо. Тобто пора було міняти. Тому 30 число стало якби точкою відліку. Дякую. Дякую, будь ласка. Ну, дійсно, хороше питання. Чи могли в цій ситуації вчинити по-іншому? Якщо б ми не змогли, скажімо, саме так вчинити, як вчинили, то ми б нічим не відрізнялися від росіян. Власне, це би доводило, що ми спільна, ментально орієнтована територія. Оскільки ми бачимо, що всі передумови в Росії вже давно були, і там немає таких революційних настроїв, власне, людина не відчуває гідності власної. То мене радує, як психолога, що, власне, Україна не Росія. І ментально ми різні. І це доводить от саме ці вчинки. Дії, вчинки людей це доводять. Чому? Бо саме українці є унікальною в світі нацією. Чому? Тому що вони демонструють перемогу осідлої цивілізації над тиском дикого степу. Тобто майже жодна із націй не втримувалася отак
сіючи миролюбно і постійно відбиваючи ці нападки. І виробився такий ментально-авантюрно-козацький тип характеру, що ми миролюбиві, ми дуже толерантні, і інколи це наш мінус, бо ми настільки терпеливі, що аж занадто, але ми, от власне, через оцю ментальність за такий коротший час зробили одну із найбільш боєздатних армій за такий маленький час від нуля. І за експертними оцінками європейців, зараз українська армія входить в десятку кращих в Європі. Тобто оцей менталітет мобілізуватись, відчувши, що порушують нашу гідність, витирають об нас ноги, і ми різко переорієнтовуємося і, власне, відстоюємо свою свободу. І, власне, діти, тут ще ключове слово також було, бо одним з ключових архетипів властивих українській нації – це є архетип матері. Тобто, з одного боку, покора, слухняність, відмова від насилля, але коли зачіпають дітей, ну, власне, ця остання крапка, і плюс позбавлення надії. Тому що ми терпіли тітушків, ми терпіли там такі свавілля, там знущання мажорів над Оксаною Макар, Ігор Індило, побиття дітей. Але от коли ми вже втратили надію, тобто на коли за нас вирішують нашу долю на Євросоюз, на євроінтеграцію, а надія дуже пов'язана з вірою в майбутнє, власне. І віра, надія, любов як ключові, так, засадничі такі аспекти. І тому мене радує, що ментально ми різні, і дійсно ми не могли в той час Інакше чинити. Але ще на продовження, власне, цієї теми про різну ментальність. От пам'ятаєте, в час Майдану російська пропаганда намагалася нав'язати нам ідею того, що Майдан придумали американці. Хоча насправді, якщо проаналізувати, то Майдан – це в нас історична традиція, яка вже існує кількасот років, і тільки наша. Не видумана, а нами придумана і нами реалізована. От я пропоную теж на цьому трішки, власне, зупинитися для того, щоб проаналізувати явище Майдану як такого. Ну, почнемо з вас, пані Лілія, а потім слово візьме в нас пан Микола Бармак, як доктор історичних наук. Ну, синонім слова «Майдан» – це слово «вічі». Так? Тобто одна з таких історичних засад демократії в Україні – це було збори. Всі дуже часто за звичаєвим правом, якщо виникала якась ситуація і потрібно було порадитися, так, то на противагу владі, яка, до речі, теж вибиралась на Майдані, збиралося вічі або збирався Майдан і приймалися рішення. І зрештою, оцьому вічу або цьому Майдану простим звичайним людям служили ті, кого обирали. Ми пам'ятаємо, як традиція там вимазування болотом, землею тих, кого вибирали, щоб вони не забували, звідки вони виходили. Тому це наше історичне право. Зрештою, коли до нас звертаються, кажуть, ну от Майдан закінчився, чому ви залишаєтесь самообороною Майдану? Ми говоримо, насправді Майдан – це основа демократії. Ми стоїмо на захисті демократії. І це не тільки фізичне явище, де стоять 100, 200 так. чи 100 тисяч насправді це народу. Духовне це духовне і справа явище. В тому, що так, і більше того, в часи IT-технологій ми прекрасно розуміємо, що зібрати Майдан і взагалі Майдан, ну Майдан, це так був такий термін, там ще 2 роки тому, можна набагато простіше, методом розсилу смс-ок, методом інтернет-спільнот. Тобто, насправді, зараз люди для того, щоб здійснити тиск на владу, не обов'язково стояти просто на якомусь там, фізично стояти на якомусь кавалку землі. Зрештою, чому зараз, мабуть, і недоречно збиратися? Тобто, всі вже, ну, перша підстава – це війна, так, ми розуміємо, що зараз не варто розхитувати цей так слабкий мир. А друга основа, це друга причина, це зрештою пов'язана з тим, що Майдан недавно відбувся, зовсім недавно. І насправді такі речі спрацьовують, коли вони мають певний проміжок часу. Тобто
Один з моїх друзів-політологів колись говорив про те, що нація для того, щоб насправді такі закони розвитку нації, приблизно плюс-мінус 50 років кожна нація воює, так вже є, так склалося. І так само для того, щоб влада не забувала, що вона таки служить народу, час від часу, не революції, можливо, не кровні, але майдани створювати треба. В нас так сталося, ми починали якось як мирна акція протесту, так? Але потім, на жаль, пролилася кров, ми проминули точку невідворотності і вже довелося воювати по-справжньому. Хоча б з такою, навіть іграшковою на той момент зброєю, бо зараз ми усвідомлюємо, що насправді зброя буває зовсім інша, так? Практично вийшли голіруч. Тобто традиція майданів, я наголошу на тому, це давня історична традиція, ніде ми від неї не подінемося, і вона лежить в основі української демократії. Як тільки ми перестанемо виходити на майдани, можна замовляти там, не знаю, Вігора Васильєва велику надгробну плиту, оскільки він ще займається цими плитами, на ній писати демократія і хоронити її. А ми цього робити не хочемо. Тому, шановна наша влада, ми є, ми всіх бачимо, і зрештою, ну, у нас буква В так і залишилася, так, на серце. Тобто ми готові мститися, ми готові стояти за своїх і відстоювати все-таки нашу позицію вільних людей. Дякую. Пан Микола Бармак. Знаєте, десь навіть і хотів би погодитись з російською пропагандою, тому що насправді це не тільки витвір українців, Майдан, а в 20 столітті ми маємо непоодинокі приклади новітніх форм протесту, і саме форми ненасильницької зміни влади стали успішними тими технологіями, які дозволили після Другої світової війни багатьом країнам здобути незалежність. Маємо приклад теорії ненасильства Махатма Ганді в Індії і в інших країнах. Але український Майдан – це, як для мене, самоорганізація в умовах безвиході і відчаю. І всю історію можна знайти багато прикладів, коли спільнота, суспільство доведене до такого стану, що було змушено йти на оцей протест. Майдан – це була форма протесту суспільства, коли влада не виконувала ті завдання, які ставило суспільство. В нашій історії це було непоодинокі випадки. Навіть сьогодні дивишся на Майдан, який відбувся, і він мав всі ознаки січі. Це і власне військо, і своя інфраструктура, яка забезпечила функціонування цієї структури. І не забуваємо, що Січ також було місце, куди періодично тікали ті, хто боровся за волю України. Тому Майдан – це абсолютно була Запорізька Січ 21 століття. Євромайдан, про який ми зараз згадуємо, став якоюсь такою ланкою однієї з етапів Великої української революції. Я б хотів би на цьому зробити наголос, тому що та революція триває з 89-90 років, тоді, коли пройшов перший етап, коли була проголошена незалежність України, але в цей час владу отримали ті люди, які попередній владі мали великі здобутки, і часто зміна прапора червоного на жовто-блакитний сприймалося як дуже велике досягнення. Але за 90-ті роки держава із народної такої власності перетворилась на олігархічну власність. Все це було розкрадено, створена система корумпована. І проти цієї корумпованої системи виступили і під час Помаранчевої революції, під час якої ми хотіли, надіялися, що лідер, національний лідер Ющенко зможе суспільство вивести, той месія, який зможе вивести суспільство. Але ці сподівання десь розчаруванням викликали. І потім Майдан 2013 року – це вже той Майдан, який дав можливість спертися на ті досягнення боротьби. І цей Майдан став таким важливим здобутком у боротьбі із системою. Систему не так легко побороти, це дуже складна структура, але мені здається, що в історії ми знайдемо багато прикладів успішних, навіть в складних, дуже складних умовах. Я неодноразово розказував про те, що після Другої світової війни в умовах ГУЛАГу, в умовах таборів наші українці, які складали більшість у таборах, мали в собі силу. Те ж саме Норильське повстання, Воркутинське повстання, Кінгірське повстання 54-го року, коли люди, доведені до відчаю, брали владу в свої руки, піднімали повстання, тримали оборону, робили самооборону, їх потім жорстоко карали. Наприклад, Кінгірське повстання задушили танками і більше 700 чоловік загинуло. Але це стало приводом того, що система почала мінятися, почалася відлига. Я думаю, що той Майдан, який відбувся і який відбувається зараз,
Це успішна форма боротьби і зміни влади. Як би нам не хотілося б звертати увагу на якісь речі, які, скажімо, хотіли б, щоб вони швидше рухалися, але це успішна форма боротьби. Все, що відбувається в суспільстві, це дзеркало тих людей, які живуть в цьому суспільстві. Дякую. І ми плавно переходимо до нашого ще одного важливого питання в рамках нашої теми – здобутки Майдану. Будь ласка. Можна мені, так? Я попрошу ще тільки одну секунду вернемося. Я дуже люблю свого друга і товариша Лілю, але я тебе попрошу, Ліля, щоб ти не говорила таких речей, що ця влада була вибрана на Майдані. Абсолютно вона не була. Ні, я не говорю про цю владу, так, яка вибрана. Вона абсолютно ця влада не була. Це не розстріляна сцена Майдану, да. І ти це знаєш. Вони абсолютно були я послані перепрошую. Всі троє. Так. А четвертий стояв за спиною і 1 грудня обзивав особисто мене провокатором, коли ми приїхали на цьому грейдері. Так що я не маю ніяких ілюзій, що воно могло щось помінятися, тому що це ті самі люди, які були завжди при владі, ми нічого не поміняли, тому що ми мусили мовчати, бо прийшов російський агресор. Ми мусили помовчати, ми мусили, щоб добровольці пішли на фронт, штурмувати. Тут штурмували, згадайте собі тільки, що робили це в воєнкоматах, коли люди пішли воювати. Волонтери, які по сьогоднішній день ночами не сплять і це все складають, і добровольцям, і регулярній армії тепер. Я тішуся, оце один з здобутків Майдану. Я тішуся тим, що дійсно ми побудували армію. Оце є здобуток Майдану. Справжню, яка, напевно, я думаю, що ніколи в житті вже не буде тепер дідовщини, коли це все закінчиться, коли всі боялися йти в армію, тому що там дідовщина. Тепер вже такого не буде. Але тут дійсно треба піти в армію, щоб захистити країну. Якщо ти патріот, ти або йдеш в армію, або ти повинен тут зробити щось для цієї армії, ми так говорили між собою. Один з здобутків Майдану, якщо чесно, щоб ми не було нам так все страшно і все чорно, що нічого не відбулося. Ну, для мене особисто це є нова поліція, яка виїхала в Києві. Я не знаю, що вийде тут ще в нас по регіонах. Дійсно не знаю, що з нього вийде. І зараз там ще просять входити в комісії, будуть стару міліцію перетворювати в поліцію. Це все. Я маю надію, що воно все-таки щось повинно вийти. Там когось скоротять, когось виженуть, і це все остальне. І прокуратура, яка проходить зараз тести, теж має надію, що старі прокурори не пройдуть тести на IQ, чесно. І так само, як патрульна поліція, яка 7 на 8, вони мене не люблять. Я їх і не хочу, щоб вони мене любили. Вони, коли мене зупиняли, я їх питав просте питання, 7 на 8. Чесно вам скажу, 96% не відповідало на це питання. От. Це здобуток Майдану. Здобуток Майдану – пряме народовладдя, оце, що ви говорите, Майдан. Це пряме народовладдя. І влада, яка прийшла зараз, дійсно, вона така, це тимчасова влада, яку, я дійсно думаю, що люди колись переоберуть і будуть думати трошки головою. Дякую. Передаємо слово в іншу студію. Любомир. Якщо дивитися, от скільки людей приблизно та, було на Майдані, то можна десь є така теорія про 10%, так? Для того, щоб там в країні пройшли якісь зміни, то має там умовно бути 10% населення критично мислячих, умовно там тої інтелігенції чи еліти, чи як там її називають, тобто тої рушійної сили. Якщо подивитися там статистику, от скільки реально людей пройшло через Майдан. Це ті, які їздили в Київ, це ті, які були десь там на майданах в себе по містах, от, то можна зробити висновок, що там не було 10%. Тому що насправді, якщо умовно там населення в Україні зараз приблизно там 40 мільйонів, то не було 4 мільйони людей залучених. Відповідно, навіть ті, які були залучені, це переважно були там представники політичних партій, були представники громадського сектору, які також були активним суспільством. Так? Були там волонтери, які народилися в процесі, але говорити про те, що там Майдан масово змінив свідомість всіх, і там дядько, який сидів в селі і жив за принципом там моя хата з краю, то я не можу, наприклад, це сказати. Тобто можна говорити про те, що умовно народилося критичної маси людей, тих 10% реально нових, не ті, які вже були задіяні в побудові громадянського суспільства. І тому ми зараз там не маємо такого суперперезавантаження влади, яке б ми хотіли, так?
Тому там от Ігор каже, що у нас там тимчасова влада, тому що всі пам'ятають, як виходили лідери опозиції на Майдан та на сцену. Ну, з них реально всі сміялися, тому що там не відчувалося ні харизми, не відчувалося ні якоїсь послідовності. Всі пам'ятають, що як були вічі, вони проходили, і кожне це вічі, воно закінчувалося нічим, не було ніякого ні плану дії, ні якихось конкретних закликів, і люди просто знервувалися. Я пам'ятаю, там тоді вже було січня, 18 січня, коли всі пішли тоді вже на Грушевського, і почався цей штурм, коли маршрутки почали палити, і так далі, і так далі. Це вже був такий вибух на оцю всю нелідерність лідерів. Та? Тобто там, коли Кличка з цього вогнегасника обли... Ну, тобто можна було видно, що це не ті люди, які поведуть от, нову націю. Та, зрозуміло. Уточнюємо. Ваша тобто, позиція, що здобуту позиція... критична маса людей народилася, яка здатна робити зміни. Так? Тобто це 10%, скажімо, так, що ми уточнили. Ну, моя позиція така, що тих 10% насправді ще немає. Тобто ще немає. Нам потрібно працювати, щоб добити до 10%, і для цього нам зараз потрібно от займатися тим, чим ми займаємося. Збільшувати волонтерський рух, займатися самоосвітою, працювати з молоддю і так далі. Так далі. Дякую. Будь ласка, Василь Лобачук. Якщо говорити про відсотки, буквально 2-3 дні назад прочитав, що згідно останніх соціологічних опитувань, близько 20% людей готові боротися проти цієї системи зі зброєю в руках. Тобто, ну, про відсотковість, я думаю, тут не варто говорити. Тут варто говорити зараз про ту тонку грань, то те тонке лезо, про якому ми зараз йдемо. З одного боку, це є, скажімо, війна на Сході, ну, ніяке не АТО і так далі. Це дуже потужна загроза існування нашої держави. З іншого боку, це режим внутрішньої окупації, це люди, які прийшли до влади виключно для того, щоб красти, і іншої цілі вони не сповідують. І, на жаль, їх там не 10%, їх там 100%. Пане Василю, все правильно, здобутки. Давайте ми про це ще будемо говорити. Я розумію, але... державний канал. Ні, ви можете говорити, що хочете, але ми маємо мало часу. Так. Не треба спихати на державний канал. Бо ми зараз почнемо дискутувати, і вам буде невигідна ця дискусія. Давайте. Здобутки. Значить, якщо брати з приводу здобутків, то я вважаю, що в рази збільшилась кількість людей, які здатні мислити своєю головою. Не тим, що їм розказує телевізор там, чи якісь інші речі, а банально своєю головою приймати правильні рішення. Я думаю, що та кількість людей є достатньою для того, щоб ми довершили той процес, який ми розпочинали на Майдані. А нормальне розрішення буде тоді, коли ми все-таки проведемо справжню революцію, яка змінить не тільки людей влади, але й систему влади, і підхід до державного будівництва. Бо пам'ятаємо, колись Кучма задавав питання, скажіть, яку державу вам будувати, і я вам це збудую. Але ну, не мали люди що сказати. Зараз ми маємо чіткі напрацювання, і я думаю, не тільки ми, дуже багато організацій, які виникли після Майдану, які працюють у вузькому профілі, вони у своєму профілі можуть для змін в цій державі дуже багато запропонувати. Я думаю, що дуже велика помилка влади, що вона повернулася до всіх спиною і як намалювали собі якусь свою стратегію, так і по ній йдуть. Ну, стратегія їхня красти, я думаю, що це буде тривати недовго ще. Добре. Врешту, щодо негативів, скажу просто усім, ми будемо говорити в рамках нереалізованих очікувань. Тому я вас перебував не тому, щоби, а тому, що це потім ще будемо про це говорити. Маємо телефонний дзвінок, будь ласка. Говоріть. Ми вас не чуємо. Говоріть, будь ласка. Так, не чути. Ми продовжуємо розмову. Можливо, там якась проблема зі зв'язком. Будь ласка. Я думаю, що основною перевагою і здобутком це є на порядок вище постановка питань реформи і змін. Ну, відійшли на другий план питання мови. От питання мови вже не стоїть, яке було десятиліттями. Тобто ним не маніпулюють, хочу сказати. Вектора розвитку вже також немає. Рік ми туди зорієнтовані, рік туди. Позаблоковості. Навіть таке слово, як бандерівець для Сходу, уже не є синонімом зла. І відповідно,
Я хочу продемонструвати навіть в нашій області на своєму прикладі. Я заступник громадської організації «Інтелектуальний штаб громадянського суспільства», і ми з студентами юридичного факультету вирішили здійснити моніторинг всіх 20 судах Тернопільської області щодо якості надання судових послуг. Незалежна громадська організація. І ми не одержали ні однієї відмови від жодного суду. Тобто 17 районних судів і адміністративний, апеляційний і господарський суди надали в особі голів суду письмовий дозвіл, забезпечили вільний доступ. Наші волонтери здійснюють незалежне опитування за методологією КГЗ. І, відповідно, ми будемо презентувати незалежні результати 19 лютого, де всі, в тому числі від суддів до власне відвідувачів суду, можуть дискутувати, можуть чути і обмінюватись думкою. Я до чого? Що за часів попередніх влад, я думаю, з самої постановки питання би не було, якісь студенти, якісь волонтери, якась громадська організація втручається в касту суддів. І відповідно, ну зовсім навіть перебування інших громадських організацій в приміщенні суду уже змінює взаємини. І відповідно, хто чесний, дійсно, є багато людей чесних і незаангажованих в судовій владі. Так вони нове дихання, і вони бачать, що це комусь цікаво, що дійсно вони можуть вирізнитися і в плюсі, і не тільки негатив хтось шукає. Відповідно, навіть оця постановка питання і неможливість відмови навіть на такому рівні простій громадській організації, це вже величезний здобуток, як для такої патріархально-ортодоксальної Тернопільської області. Скажімо. Дякую, будь ласка, пані Лілію. Ще один дуже важливий момент, про який знають всі, але, на жаль, мовчать. Я не думаю, що настільки сильна самоорганізація суспільства була би можлива без Майдану. Тобто зараз ми прекрасно знаємо, що якщо в будь-який момент дня чи ночі я позвоню чи Василю, чи Ігорю, чи будь-кому іншому і скажу, що мені потрібна їхня допомога, там піймали афериста, там мені особисто щось потрібно, везуть там тіло бійця, комусь терміново потрібні кошти, чи ми могли би настільки швидко зібратися докупи і вирішити це питання. Зараз це вирішується за лічені хвилини. Тобто ми знайшли один одного практично завдяки Майдану. І це, напевно, теж дуже великий здобуток. Тобто ми почали, ви, по-перше, усамоусвідомилися як громадські активісти, так? І ми знаємо, яким чином ми повинні взаємодіяти. І наскільки від нашої от швидкості реакції часом багато залежить. Дуже це дякую. Дуже важливо. Маємо телефонний дзвінок, ще раз спробуємо його прийняти, якщо... Говоріть, будь ласка. Так, ну ми його не чуємо. Ми не чуємо вас. Я не знаю, яка є проблема, але ми вас не чуємо. Якщо ви мене чуєте, то ми вас не чуємо в ефірі, тому ми продовжуємо розмову. Я попрошу, але коротко, ще хто не говорив про здобутки, тому що є, залишається мало часу, ми б хотіли все це обговорити. Будь ласка. Сказати, що внаслідок Майдану Україна стала відкриттям для світу, і це відкриття чітко вже перекреслило таку думку, що Україна – це є Росія. Україна далеко вже не є Росією, і це вже відомо всім в світі, і це є великий здобуток Майдану. Мені здається, що великим здобутком на те, що на нас звернули увагу, і світ вирішив нам допомогти. Ми зараз можемо нарікати, що не ту суму грошей нам дають, що дуже велика стурбованість. Але ми повинні розуміти, що світові лідери хочуть дати нам вудку, а не рибу. Скільки б грошей владі, яка є неефективна, не давали, вона ці гроші буде розбазарювати і красти. Треба створити таку систему, яка б не уможливлювала цих кроків. І те, що робиться зараз, от ці реформи в поліції, в інших правоохоронних органах, це якраз успішний приклад, як можна проводити реформи. Далі, один із здобутків Майдану, я рахую, що не дивлячись на ту шалену інформаційну війну, яка була розгорнута проти України, ми вистояли. Ми вистояли всередині, ми вистояли зовні. Якби цій інформаційній війні повірили інші країни, то, напевно, такої підтримки українського
супротиву українського Майдану не було. Ми, по великому рахунку, через Майдан зруйнували ті плани швидкого захоплення території України. Сьогодні страшно уявити, що би було б, якби Майдану не було. Завдяки тій ретельно підготовленій роботі, яка проводилася не один рік, а можливо останніх як мінімум 20 років, мінялися органи влади, ставилися відповідні особи в армії, в правоохоронних органах, на вищих ешелонах влади. Все йшло на те, щоб Україна найближчим часом війшла в коло ближніх стосунків із Росією. Суспільство сказало ні. І це величезний здобуток. Ви навіть зверніть увагу на те, що Росія посварилася з усім світом. Зараз бачимо, ввійшли в Сирію, хоча, як на мене, це відволікаючі маневри, бо найближчі плани все-таки сусіда – захопити територію сусіда, впливати на територію сусіда. Я думаю, що з Сирії вони підуть, але розмінною монетою все ж таки буде вплив на територію України. Так що, по великому рахунку, Майдан дуже багато зробив на те, що відбулося в Україні, але зрозуміло, що ми хочемо більше. Дякую. Пані Олена Якимчук. Насправді Майдан зробив надзвичайно багато. В першу чергу, що нарешті українцям стало бути модно. Ми дійсно перестали бути меншими братами Росії, і про нас в світі вже тепер говорять не те, що схвально, а з якоюсь, певно, навіть ноткою заздрості, що нам за такий короткий час вдалося об'єднатися і насправді створити дуже серйозну армію. Що це вже не є так просто. Ми не віддамо ні своєї країни, ні своєї землі. І це надзвичайно серйозна справа і дуже-дуже добре. Дякую. Пан Роман. Ну, Майдан, першочергово, що ми добилися, це створилася єдина українська нація, якої до цього часу не вона була неповноцінна, тобто Україна ділилася східна, західна, південна, північна. Зараз у нас єдина українська нація, я з тим стикаюся весь час, коли їду на передову до хлопців. Немає різниці, звідки ми родом, чи ми з заходу, чи ми з сходу. Ми однаково любимо свою країну, ми однаково захищаємо свою територію. Тобто та штучна технологія, так, яка запускалася, так як говорив пан Микола, це роками і створилася єдина сильна нація. Це великий здобуток Майдану. Це об'єднало наше суспільство. Ну і друге, це пришвидшило цю війну, яка зараз йде на Сході. Тому що якби не Майдан, ця війна мала би по всіх прогнозах початися в 16-му році. Тобто до цього часу наша армія, і якщо б вона ще залишалася, не знаю, вона би була досить слабка, а так, ще якісь резерви, ще якесь озброєння, що ще в нас залишалося, воно все пішло швидше. Тобто Майдан пришвидшив війну, можна сказати, це є негатив, але в одному це є позитив, тому що суспільство було готове. Так, щось було ще в нас всього не поховали, не віддали в ту саму Росію. Ми мали якесь хоч елементарне озброєння, з яким ми почали відбивати свою країну від агресора. Дякую. Дякую. Я гадаю, що зараз ми перейдемо до етапу обговорення нереалізованих очікувань. І, звичайно, в кожного тут дуже багато, наскільки розумію, теж накопичувалося. Але добре, що ми розділили ці два питання здобутки. Ми побачили, що здобутків багато. І нам варто ними гордитися, бо це наша проведена робота. Нереалізовані очікування. Але перед тим, як ми про це будемо говорити, я попрошу режисерів дати відеоматеріал до ефіру. Це і спогади, і водночас от, тема, про яку ми будемо говорити, нереалізованих очікувань значить, майданівця і учасника АТО Сергія Кузнєцова. Будь ласка, послухаємо. Я приїхав на Майдан в 2-1 ночі, в районі 4 до 5 ранку, в тому районі, біля моєї голови розірвалася світлошумова граната, яка була обмотана скотчем двостороннім, чи я там, і напічкана шариками, болтиками, там всякими саморізами, шурупчиками, там всякими, там шапочками відводника. І от у мені попав осколок від гранати в каску.
Я ходив з відкритим, всім говорив і сам це робив, ходити з відкритим ротом і носом. Бо сам артилеріст, все знаю, як воно має бути. І коли вона розірвалася, мені кров хлюпнула з рота і з носа. Ну, я там, і я втратив одразу цей зір, нічого не бачив, нічого не чув. Мене відкачали лікарі-волонтери. Що сказали, що я не хочу в госпіталі. Я кажу, ні, який госпіталь, якщо ви... поки Майдан не закінчиться, ніякого госпіталю, в мене все нормально, я здоровий. Приєднався потім в 4 ранку, ой, вже в 7 ранку я приєднався до своїх хлопців 15 сотні, тому що я не міг їх знайти, бо раніше вони жили в проспілках, проспілки згоріли. Потім перенесли їх в будинок архітекторів. Будинок архітекторів ззаді Майдану, щоб там вони жили. Потім той будинок через 2-3 тижні горів. Це по новинах показували. Щось там, не знаю, з якось там воно зв'язано. Через 2-3 тижні, після 20 лютого, він горів. Я їх знайшов. І тоді ми тримали оборону вже на блокпостах, скажімо так, округ Майдану, від тітушок, від Беркута, тому що вони що спереді наступали, що ззаді нас пробували пару раз, але їм нічого не вдавалося. Снайпера сиділи на вікнах. Одного я з них трьох вичислив снайперів. Трьох снайперів я вичислив біноклем. Вони направили до афганців, афганці мені дали бінокль, кажуть, іди, працюй. Якраз в той момент, коли ці події йшли вже, які почали в 10.05 і закінчилися в 10.50, я в той момент сидів на криші, на підкришнику, трохи ззаді з темноти, з біноклем. Шукав, вичисляв снайперів. Одного я вичислив в готелі «Україна», одного я вичислив, не знаю, той будинок називається, якщо стати стадіон Грушевського, ой, стадіон Лобановського на Грушевського, вулиці Грушевського, спиною до того будинку, теж на підкришнику. Його там піймали, теж потім хлопці вичислили, я вичислив, передав по рації, що, по мобільнику, точніше, передав по мобільнику, що в такому місці знаходиться снайпер. В готелі «Україна» я сидів на букві «Р». В букві «Р», прямо в самій букві сидів снайпер. І один на самій криші, третій. Напарник теж двох вичислив, в другому місці сидів. 5 снайперів, всі з Росії. Власне, одна з вимог Майдану була швидко провести розслідування. І ми тільки що послухали людину, яка брала безпосередню участь, яка теж постраждала. Але тих розслідуванням не була зроблена так, щоб ми сьогодні знали, хто винен. Юридично. Отже, в рамках нереалізованих очікувань, які ще аспекти, окрім цього, які вже в принципі, озвучив сам і Сергій Кузнєцов. Які ще були? Які є на сьогодні? Можна є загально. По-перше, я би хотів чітко розмежувати Революцію Гідності і Майдан або Віче. Це зовсім різні речі. Це не був Майдан і це не було Віче. Тому що Віче передбачає готовність двох сторон до діалогу і готовність влади виконати волю народу. Тут не було такого, власне. Як, наприклад, в творі «Захар Беркут» прийшли, порадилися старішини і змінили це. Тут ми бачили явну революцію гідності, тобто односторонній рух і перешкоджання з іншого боку. Будь-яка революція є крайньою формою конфлікту. Крайньою. Це означає, що суспільство дозволило запустити свій соціальний організм до такого стану, як от бомж з точки зору медицини.
Чи хтось хотів би, щоб йому постійно робили хірургічні операції і втручались в організм? Так само і для соціуму революція. Ми бачимо, як всі розвиваються країни, високорозвинуті країни першого рівня, вони розвиваються еволюційно, поступово, в монархії ще збереглися конституційні, розумієте? Тобто принципово революція як крайня форма конфлікту – це крайня форма, до якої рідко потрібно вдаватись. І, відповідно, вона, як, власне, революція, пожирає своїх дітей зачасто. І ніякого розслідування не буде. Це також ознака, що це саме революція, а не віче, так? Де прийшли до консенсусу. І ще одне, що мені здається, що українцям, не здається, а як психолог і соціолог можу казати, українцям властивий персоналізм. Наприклад, Володимир Великий хрестив Русь не через віче. Він іншим способом це робив. І, відповідно, оце синтез Сходу і Заходу, де сплав в Україні, оце проблема. Тобто, з одного боку, персоналізм, з іншого боку, прагнення до демократії. І українцям справді властива орієнтація на малий гурт. На малий гурт. Тобто, вони схильні творити рай у власному домі, у власному невеликому а не великому просторі. І відповідно, от мій посил, що вдаватись до революційних змін – це вже ознака запущеності ситуації і незрілості самого суспільства, гаразд, яка допустила. Але попри це, в рамках тих революційних змін були очікування, і вони не всі реалізовані. Давайте ми до них звернемося. Пан Ігор Васильов. Ну, в першу чергу, це, що ви говорите, мали бути наказані. Люди, які розстрілювали з дахів, які били журналістів. Ви прекрасно зараз всі... Вони не тільки не покарані, вони навіть не визначені, хто винен. Слухайте, людина, яка била дітей 30-го числа, Ліля була присутня при цьому, вона зараз, він був... Була вечір. В Житомирську, він був командиром Житомирського «Беркуту», він став командиром роти Київського «Беркуту». Прекрасно. Нас прокурор звітує, каже, була прекрасно продумана операція, ми мали їх всіх схопити, 20 чоловік втекло за кордон. Ну, я не розумію, за кого вони нас мають. Вони, напевно, думають, що ми не освічені, якісь такі люди, які ми не розуміємо, що 20 чоловік через кордон просто так не бігає. Зброєю. Сьогодні ви чули, напевно, що 400 автоматів видали тітушкам. Що там розбиратися? Що? Я не розумію. Людина одна віддавала наказ. Друга, хтось видавав ці автомати. Ми бачимо Шуфрича, який стоїть за спиною Беркута і тітушок, фотографії. Ми бачимо, є купа відео. Тобто ви говорите про те, що є дуже багато свідчень, які давали би ефективно і швидко провести розслідування. Розумієте, в чому вся справа? Що коли я, наприклад, у мене була одна розмова з людиною, яка проводить зараз, він є сам грузинським реформатором, і зараз він проводить реформи в Генеральній прокуратурі. І коли я його запитав, Давід, чому ми не можемо швидко зробити так само, як ви зробили в Грузії? Він каже, я не можу тобі пояснити, Ігор, але я тобі скажу одне. Коли ми перемогли в Грузії, ми зробили дуже просту річ. Ми з громадського сектору, людей активних, нормальних, з освітою, ми витягнули і забрали їх у владу. Одним махом ми вбили страшну опозицію цих людей, які в громадському секторі. На 5 років ми мали спокій. Там він дословно вам передає, як він сказав, там осталися одні придурки. Тепер вийшло, ціле покоління пройшло 5 років, виросли знову нормальні, розумні громадські діячі. Але влада мала 5 років. З другого боку, ви за 1240 гривень зараз, людина, яка працює в адміністрації, получає 1240 гривень. Крім дурного Васильєва і ще, може, Ліля Мосіхіна, не піде працювати ніхто на таку роботу, розумієте? Це люди, які вже щось там мають і можуть ще піти попрацювати на державу. Чому? Як хобі. Це як хобі, так. Ми хочемо поміняти. Ми вийшли для цього на Майдан, і, чесно вам скажу, ми ж і тут зібралися. Ми, от, здобуток один у нас є, що ми, я зустрів таких людей-людей, я їх називаю. А тепер ми маємо це всі знову зібратися, щоб завершити те, що ми почали. Яким способом? Я не лякаю нікого. Третій Майдан, можливо, це був би і страшне було би для країни. Але треба ж закінчувати справи, які ми почали. Мають бути реформи. Коли йде криза,
реформи повинні рухатися страшними великими кроками. Ми не готові чекати, нам сказав Аваков, на поліцію треба, ми зробимо 10 років. Він сказав, ей, друг, почекай, ми не готові чекати 10 років. Ми хочемо це зробити за рік. Як показали, за рік вийшли люди з нормальними людськими обличчями на дорогу. Всього ж навсього, що нам треба було. Щоб середній клас не стикався з корупцією. Тоді люди будуть, коли люди будуть приходити на вибори, наприклад, мене теж цікавить. Тому що 80% в Америці, коли приходять людей на вибори, це страшне для влади. Тому що люди прагнуть зміни. У нас приходять 30%. Ми всі зі всім згодні. Нам нічого не треба міняти. Дякую, Ліля. Мабуть, найперший і найпростіший спосіб провести контрреволюцію – це на якомусь етапі очолити революцію. Насправді, я кажу, страшні зміни, страшні речі, за які, напевно, в радянські часи мене посадили. Влада не наша. Тобто ми усвідомлюємо, що нам ще боротися, йти, і ніде ми не подінемося. В нас є страшенна недовіра до нашої влади. То ми робимо максимум те, що ми можемо робити. Ми жертвуємо своїм часом, сім'ями, всім абсолютно чим можемо. Тобто ми воюємо на всі фронти, але тим не менше ми розуміємо, що нам ще, чесно кажучи, пишучи, більше того, пишучи книжку про Майдан, я усвідомлювала, що, очевидно, це небезпечно для мене і моїх побратимів. Але я просто розуміла, що вже чекати далі нема куди. Зрештою, я повинна це написати, тому що, по-перше, війна, по-друге, контрреволюція. І в будь-який момент, повірте, кожен з людей, з активістів, присутній в залі, ми розуміємо, що ми дуже класні мішені. Але тим не менше ми продовжуємо боротися. Так, передамо слово в іншу студію, потім пан Василь Вовчук. Будь ласка. Я кілька слів скажу. Звичайно, те, що кажуть мої колеги, я би так сказав би. Перш за все, це покарання винних, невиконане, це побажання Майдану. Боротьба з корупцією невиконана. Не відбулося перезавантаження влади з відмовою від старих непрозорих практик управління. І не було розпочато системних реформ управління українського суспільства. Ми по великому рахунку міняємо людей, але не міняємо систему. І це найбільша проблема, яка може в майбутньому наше суспільство привести до наступних форм супротиву. Бо по великому рахунку ті зміни, які є, навіть та нова поліція, якою пан Ігор страшенно задоволений, потрапить в систему і вона їх з'їсть. Зрозуміло. Дякую. Будь ласка, пане Василю. Ми чітко розуміємо, що якби ті, хто після Майдану якраз стали владою, хотіли, аби Майдан довершив свою основну функцію, тобто зламати ту систему, то вони першим ділом би вичислили. Ну, це ж не складно, тому що якщо хтось давав наказ, то є якісь письмові рішення, там нас брешуть, що вони поховались, тому що рішення спускалися аж до самих низів. І це все є. Це, не знаю, якщо завтра голосно свиснути, то це спів України, з рядових міліціонерів принесуть письмові оці накази, які віддавалися, і не тільки по лінії МВС. Якби хотіли, щоб змінилася система, ті люди, які прийшли на крові Майдану до влади, то вони першим ділом би посадили, не знаю, сотні людей, які причетні в першу чергу до вбивства або до якихось там катувань і так далі. Тобто є живі люди, є живі свідки, і не розкрити це не є реально. Тому, на жаль, вони замість того, щоб міняти ту систему, вони всіх тих людей, маючи вже на них живий компромат, вони їх взяли до себе на службу і ще й попри то збільшили їм зарплату. І я думаю, що ми всі скоро відчуємо на собі роботу нової вже поліції в лапках. Це просто-напросто банально люди, якщо патрульні, то більшість нових людей, хоча частина лишається тих, які були. То середня ланка і найвища ланка, яка задає тон, яка керує якраз тим процесом, це банально, це люди, які роки там працюють, які просто банальні мінти. Все. Ясно. Будь ласка, пані Олена. Все ж таки, дійсно, хотілося б, щоб ці реформи, які нам так всі обіцяли і, в принципі, які ми хотіли отримати, аби вони пробували якось хоч трохи просуватися. А в нас на даний етап, що відбулося з реформ, це тільки зростання виплат за комунальні послуги. І це насправді трошки сумно, тому що все ж таки зарплати не виросли, продукти подорожчали, і є той пласт суспільства, який просто не в змозі оплачувати усе на належному рівні. І це трошки якось не зовсім добре. Дякую. Будь ласка.
Ну, дійсно, все так всі обмалювали дуже погано. Я думаю, що першочергово нашим людям треба зрозуміти одне. Якщо ми хочемо щось поміняти в державі, нам треба помінятися самим. Тобто кожен свідомості свої має помінятися, помінятися своє ставлення до себе, до своїх оточуючих, до свого міста, в якому він живе. І думати не тільки про свій карман, там, про то, куди він з сім'єю поїде відпочивати, а першочергово думати про людей, які поряд з ним, що їм не вистачає. Тобто давайте так, поміняємося самі зсередини, поміняємо, почнемо будувати державу свою, не зверху міняти, ніколи відрубавши голову не поміняємо нічого. Давайте поміняємо фундамент і построїмо сильну державу знизу. Дякую. Ну, і тут напрошується вже питання, чи буде третій Майдан. І перш ніж ми обговоримо, я попрошу дати відеоматеріал. Власне, я запитав пана Ігоря Аркушу, теж, думаю, багато його знає. На його думку, це активний майданівець, чи буде третій Майдан. І цього будемо відштовхуватися. Ну, все залежно від влади, тому що всі вже мають, проковтнули пілюлю Майдану, і народ України, і влада, і всі знають, чим це може закінчитися. А цей Майдан, якби гіпотетично він був би цей Майдан, то це було б значно страшніше. Це не був би Майдан в одному місті, тому що цементуй ту бруківку чи не цементуй, вона вже нікому не потрібна. Люди, українці, навчилися воювати зі зброєю в руках. Українці пішли вишкіл на війні. Це не жарти. На це треба зважати. Тому що і тому цей Майдан, що мав би бути, якби він був, то це вже час показує, що кожен наступний Майдан жорсткіший і жорстокіший за попередній. Це буде маса крові. Краще його не допустити. Але це потрібно зрозуміти на горі. Отож, але дуже коротко, бо в нас є мало часу, чи буде третій Майдан? Давайте передамо слово іншій студії, бо ми часто тут перетягуємо час на себе. Будь ласка. Мені здається, що нової революції нам не потрібно. Навпаки, потрібна консолідація і субординація, чи таке об'єднання перед обличчям зовнішнього агресора. Я, як історик, можу навести непоодинокі випадки, коли, наприклад, в часи Української Народної Республіки ці події якраз і погубили Українську Народну Республіку, коли постійно мінялася влада, коли відбувалися бунти, війна всіх проти всіх, війна в політичному житті. Зараз це дуже вигідно Путіну, і ті мітинги, зміна уряду, масові безпорядки, вони лише розбурхують хаос, провокують якусь певну девальвацію, зневіру як всередині держави, так і наших друзів, колег за кордоном. Сьогодні треба шукати способи мирного вирішення проблем і шукати, і так тиснути на владу, щоб вона була змушена іти і мінятися. Це дуже складно, система сама не міняється. Ми зараз бачимо з вами приклади того, як вона самоудосконалюється, як вона пристосовується до нових вимог, як зовсім новими фразами, новими майданівськими лозунгами говорять ті люди, про які про це не мали б говорити, але суспільство повинно на них тиснути так, щоб вони пішли з політичної арени. І тут руками-ногами, маханнями, напевно, тут не досягнеш успіху. Тут, напевно, згуртованість суспільства, тому що хаос може привести до дуже непередбачених наслідків, і це в історії неодноразово було. Дякую вам, Василь Лобачук. До хаосу може призвести тільки наша байдужість. Тут це мови нема, тому що ми з того самого Майдану маємо досвід, що якщо якийсь конкретний населений пункт люди бажали в ньому, щоб в ньому був порядок, то вони брали на себе відповідальність, не дивлячись на там владу, міліцію. Згадайте, як всі повтікали, і їх там тижнями нікого не могли знайти. Тому саме головне – для того, щоб ми якраз по тій тонкій грані прийшли і зберегли державу, і здобули таку владу, яка хотіла би робити щось для громади, а не для себе в першу чергу,
нам треба об'єднуватися. І ну, я думаю, що найперше це влада має задуматися про те, що українці готові, бо ну банально кажу, як я читав це соціологічне дослідження, 20% це в рази більше, ніж до Майдану. Єдине, що стримує, це байка про те, що Путін нападе. І ну, все раз менше і менше людей у цю тему вірять. У нас зараз політично ув'язнених людей в рази більше, ніж їх було під час правління Януковича. У мене два побратими з правого сектору зараз ув'язнені в Лук'янівському СІЗО. Їм грозить довічне ув'язнення за те, що вони вбивали людей. А де вони вбивали людей? На Сході вони вбивали людей. Тому або ця влада схаменеться, або знайдеться якась сила, яка її буде ставити на місце. І тою силою в першу чергу буде український народ. Ви мали на увазі не вбивали людей, а воювали на Сході. Відповідно, ну, згідно кримінального кодексу, вони вбивали людей. І це якраз їхнє пред'явлення для них. І вони, відповідно, сидять в Лук'янівському СІЗО. У нас військового часу немає, відповідно, вони вбивали. Зрозуміло. О, власне, тому от ми маємо наслідки того, що не було, що немає військового часу. Наслідки слова АТО. Дальше, суспільство дуже радикалізоване. Що це видно, от, власне, останні вибори. Найбільша радикальна партія – це Свобода, яка приймала участь. На жаль, правий сектор не захотів з якихось міркувань, хоча він би набрав дуже багато відсотків, бо саме суспільство радикалізоване. Оскільки суспільство радикалізоване, плюс в населення є велика кількість зброї і вибухових речовин, ну це не секрет, так? Кожен собі бере як сувенір додому. І відповідно, коли в театрі висить рушниця в першому акті, вона обов'язково вистрелить в останньому. І обов'язково це тільки справа часу застосування зброї. Тільки справа часу. Ви говорите про третій Майдан. Так, просто мова може йти про локалізованість таких подій, або ж більш глобальний. Я думаю, що буде більш локалізований варіант розвитку подій, тому що в одній з передач я казав, що тільки відбулись вибори, а це як віддушина психологічна для електорату. Король помер, нехай живе новий король. Карт-бланш великий дано, і відповідно очікуємо. Автомайдан буде брати участь у третьому Майдані, якщо він буде, і як ви будете його проводити? Абсолютно згоден з тим, що сказав і Василь, і людина, яка ми слухали коментар. Чесно вам скажу, я би на місці влади дуже сильно задумався. От Василь каже, що 20% готові воювати зброєю в руках. Я думаю, 50% готові вийти просто в акції протесту. 70. Може, і 70. Якщо чим більше ми будемо бачити повернення оцих людей, які нам забороняли їздити, виходити, плювали нам в лице, і це все остальне, думали, що вони обзивають нас бандерівцями, вони нас хвалили в кінці кінців, не пускали нас в Київ. Хто, кому дуже цікаво, і хто дуже... нас прокуратура, наприклад, ви знаєте, да? Ні одного кримінального провадження. Нас Гулькевич, бувший прокурор, сказав, абсолютно ніхто нікому не перешкоджав. Ніхто не опротестовував рішення Львівича і всього остального. Майдан буде. Рано чи пізно він буде. Якщо влада візьметься за голову, почне працювати над реформами, він буде... Може, ми його покличемо на Майдан і їх похвалимо. Хоча я дуже сумніваюся в цьому. Я не бачу людей, які там готові щось зробити для людей, а не для себе. Гаразд. Я усім дякую за участь в програмі. На жаль, часу вже немає далі продовжувати. Вам дякую за те, що нас дивилися. Бувайте здорові.